Майже 1000 масок, 160 літрів антисептику, півсотні захисних костюмів, стільки ж окулярів і щитків. Таку благодійну допомогу футбольний клуб «Олександрія» та холдинг «Агровіста» в рамках соціального проєкту «Турбота» передали двом медзакладам області. Футбольний клуб «Олександрія» на чолі з Сергієм Кузьменко вирішили допомагати лікарям в цій скрутній ситуації. Тому зараз передаємо знам'янці в лікарні, в міській лікарні. Засоби індивідуального захисту для лікарів – це маски, захисні костюми, антисептик. Це саме головне, що зараз потрібно для лікарів. Першу партію засобів індивідуального захисту від коронавірусу отримали медики Знам'янської міської лікарні. Це щитки. Захисні щитки. Наразі в інфекційному відділенні закладу лікується один хворий на COVID-19, ще двоє під наглядом удома. Аби убезпечити медиків, які контактують з інфікованими, запаси засобів захисту необхідно поповнювати постійно. Допомога дуже потрібна, так як якраз хлопці привезли ті засоби індивідуального захисту, які використовуються при COVID-19. Це окуляри захисні, це щитки захисні, це маски і антисептик. Все те, що негайно потрібно. Потрібні засоби індивідуального захисту всім – і санітарочкам, і медичним сестрам, не тільки лікарям. Халати – це багаторазові, так що ми можемо використовувати їх не один раз. Захисні очки – багаторазові, вони підлягають дезінфекції. Пакунки та ящики з допомогою отримали й працівники обласного госпіталю. Це один із закладів області, де зафіксували перші випадки хворих на коронавірус. Тут ще на початку карантину інфікувалися понад 20 осіб. Більшість із них – це медики. Тоді засобів індивідуального захисту в лікарні було мінімум. Ми не отримували централізовано. Ми не є госпітальною базою для лікування ковіду. Все, що ми купляли, це купляли за власні кошти, за власний ресурс. І десь нам допомагали добрі люди. Рано чи пізно ми почнемо приймати пацієнтів, по суті, гострих пацієнтів. І немає жодної гарантії, що до нас не пропаде пацієнт, який безсимптомний або носій. Медики вдячні за допомогу благодійникам. Головний лікар шпиталю Геннадій Сябренко каже, отриманого вистачить мінімум на тиждень. Я звернувся до президента футбольного клубу «Олександрію», мецената, друга нашого закладу Сергія Анатолійовича Кузьменко про допомогу. І на протязі короткого терміну часу ми її отримали. Я від імені колективу щиро вдячний за розуміння, підтримку цих засобів. Я в тому числі, що сьогодні нам передали футбольний клуб «Олександрія», як на мінімум на тиждень буде для того, щоб ми могли утриматися і могли або докупити, або зробити заявку. Нині в області третина інфікованих COVID-19 – саме медичні працівники. Із них уже двоє померли. Тому засоби індивідуального захисту медикам – життєва необхідність. І з початку карантину в Україні благодійну допомогу футбольний клуб «Олександрія» та холдинг «Агровіста» вже передали в міську та районну лікарню «Олександрії», а також у тамтешній заклад екстреної меддопомоги. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН. З моргу відразу на кладовище без заїзду додому. Так нині хоронять тих, хто помер від коронавірусу в Кропивницькому. Комунальне підприємство «Ритуальна служба» – єдине в місті, яке може виконувати таку роботу. Працівникам, які хоронять померлих від коронавірусу, сплачують за подвійним тарифом, ховають на різних кладовищах. Від початку пандемії в обласному центрі COVID-19 забрав життя 11 людей. У нас є всі необхідні для цього засоби. Значить, поховання здійснюється таким чином. Тіло померлого отримується в щільно закритій труні, це по-перше. Заїзду додому не відбувається, тіло померлого в труні везеться одразу на кладовище. Значить, на кладовищі під час прощальної процедури присутня мінімальна кількість осіб, облік цих осіб ведеться. Народила дівчинку під чужим ім'ям і одразу віддала іншій 25-річна жінка з Кіровоградщини у Хмельницькому перинатальному центрі. Сталося це торік восени. Нині тамтешні правоохоронці підозрюють заступницю головного лікаря медзакладу по роділлю і ту, що за документами стала мамою, у торгівлі людьми. У поліції Хмельниччини зазначають, організатором схеми була медик, яка підробила документи про вагітність і пологи.
Бандитів, які силоміць змусили кропивничанина віддати їм $1 мільйон. Наприкінці лютого учора затримали поліцейські області. Оперативники управлінь стратегічних розслідувань і карного розшуку вирахували злочинців аж в Одесі. Вистежували їх 2 місяці. До групи входило 3 чоловіків 29, 38 і 49 років. Усі з різних міст. Затримали наразі 2, у тому числі організатора. Також поліція вилучила 2 автомати та 8 магазинів. З набоями до нього, 7 пістолетів і 8 повних магазинів, також майже 300 набоїв різного калібру, гранати, засоби стеження, липові номери, 80 тисяч гривень і 30 тисяч доларів. 2 особам оголошено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі або викрадення людини та частиною 4 187 статті Кримінального кодексу розбій. Підозрюваний перевіряється на причетність до скоєння інших аналогічних злочинів. За вказані дії законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 15 років в конфіскації майна. 3 мільйони квітів, які майже ніхто не побачить. У Кропивницькому дендропарку розпочався сезон цвітіння тюльпанів. Утім, через карантин 80 сортів цибулевих тішитимуть око хіба ще поодиноких перехожих і тих, хто їх висаджував. Цьогоріч тюльпановими інсталяціями у дендропарку хотіли привернути увагу людей до проблем екології. Меседж планували донести тисячам туристів, що в цей період більше 10 років поспіль приїздять побачити різнобарвну красу у Кропивницькому. Однак не судилося. Дирекція парку через зрив туристичного сезону рахує збитки. У нас в цьому году, як ніколи, рисунок тюльпанів дуже красивий. Восени ми висадили це, ми вклали, звісно, великі кошти. Всю зиму ми це обслуговували, людей теж треба було отримувати. Всім тяжко. Всім тяжко, але я впевнена, що все буде добре. Онлайн-конкурс краси і таланту оголосив у Новомиргороді тамтешній будинок культури. Захід традиційний, однак через карантинні обмеження цьогоріч його проводять дистанційно. Шукають міс і міні-міс Новомиргорода 2020. Участь у конкурсі можуть брати дівчата віком від 5 до 18 років у 2 номінаціях. Для цього мають опублікувати у соцмережі, зокрема, свої фото в українському костюмі і відео з талантом. Обиратимуть переможниць онлайн-голосуванням. Результати оголосять 5 травня. Конкурси взагалі-то в нас відбувалися нормально в залі. Із живими дітьми, з живими людьми. Ну, справа в тому, що обставини такі, що нам просто приходиться зараз дистанційно працювати. Конкурс для наших найменших містян, будемо так говорити, відбувається в нас уперше. Дуже багато талановитих дітей, які зараз от просто їх хочеться відволікти з цього карантину. Оцінюватися він буде працівниками культури та глядачами, які зможуть це всі їхні таланти і їх самих розглядіти на наших сторінках нашої групи у Фейсбуці. 30 мільйонів гривень найбільший телеком-оператор «Київстар» виділяє на боротьбу із коронавірусом в Україні. Компанія придбає 10 апаратів штучної вентиляції легень і 20 моніторів, що контролюють стан тяжкохворих пацієнтів від світового лідера з виробництва медичного обладнання німецької компанії «Драгер». Великий бізнес не може залишатися осторонь у такі складні для країни та світу часи. Тому «Київстар» виділяє 30 мільйонів гривень благодійної допомоги на закупівлю обладнання та засобів індивідуального захисту для українських лікарень. Ми віримо, що це обладнання слугуватиме не лише в боротьбі з пандемією, а ще довгі роки рятуватиме людське життя. Також «Київстар» виділяє кошти на витратні матеріали, що забезпечать роботу обладнання протягом року, та засоби особистого захисту для українських медиків, які зараз знаходяться на передовій боротьби з вірусом. Проект реалізується у партнерстві з благодійним фондом «Твоя опора». Волонтери здійснили моніторинг медичних закладів, що приймають хворих на коронавірус. Я дуже нам всім желаю ніколи не використовуватися цим обладнанням, цими матеріалами, нічим.
очень искренне желаю. Но согласитесь, будет спокойнее, если они будут находиться в наших больницах. У Київстар наголошують, внесок у боротьбу з вірусом може зробити кожен свідомий громадянин, дотримуючись карантину. Аби не нудьгувати для своїх абонентів, у додатку «Київстар ТБ» компанія збільшила кількість безоплатного контенту. Також «Київстар» надав можливість отримання безоплатних консультацій лікарів у додатку «Доктор онлайн». Відтак, користувачі матимуть змогу проконсультуватися в режимі 24/7 із більш ніж 60 кваліфікованими лікарями. Крім того, компанія зробила безоплатними дзвінки на номери державних гарячих ліній і нетарифікований доступ до офіційних інформаційних ресурсів. Та найголовніше, «Київстар» закликає українців залишатися вдома. За даними синоптиків, у п'ятницю 24 квітня очікується погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 13 до 18 градусів тепла, вночі від 2 до 7 градусів із позначкою «плюс». По місту в день очікуйте від 16 до 18 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.